Мільйони українців живуть та працюють поза межами рідної країни. Проте, знаходячись навіть за тисячі кілометрів від рідного дому, всім серцем вболівають за свою батьківщину та мріють, аби про неї дізнався весь світ. Так, молода та амбітна співачка Крістіна Ві, що мешкає в Нью-Йорку, але просто не уявляє свого життя без України, приїхала до Києва, аби познайомити земляків зі своєю творчістю. Цікаво, що в Америці Крістіна успішно поєднує навчання на лікаря-терапевта та роботу медсестри у відділенні кардіології в одній з лікарень міста. Але бажання співати та займатися музикою стало для дівчини не менш важливим, ніж медицина. Я живу в Нью-Йорку, але душа моя і серце на Україні, пісні мої українські, і хотілося б, звичайно, є американська, українська громада в Америці, які знають про мене, але в Україні хотілося б, щоб більше людей доходило до них, до моя музика, мої тексти, слів, мої пісні. Тому я тут і опинилася зараз. В Україні під своє професійне крило Крістіну взяв відомий продюсер, заслужений діяч мистецтв України Юрій Квиленков. Тож ці декілька днів на рідній землі стали для виконавиці й справді дуже плідними. Зустрічі, інтерв'ю, різноманітні зйомки. В один з таких насичених днів артистка, що наразі перебуває на п'ятому місяці вагітності, взяла участь у програмі «Folk Music» на телеканалі UA1. Враження дуже чудові, це такий український колорит. А я так би вернулася 10 років назад на ту Україну, де коли я виїхала, відчувається дійсно приємно. Українська музика, інші виконавці були теж дуже гарно виступали. В студії Першого національного Крістіна виконала свою нову пісню «Чайка», на яку зовсім нещодавно відзняла кліп. Зйомки відео проходили в Америці. Сюжет дуже простий, багато моря, багато сонця, чайок, які літають, тому що пісня називається дійсно «Чайка», хоча вона про любов, про те, що поєднюється любов сокола і чайки, дуже різних, скажімо так, птахів, але любов безгранна. Цей кліп знімався і в Нью-Йорку, там є і нью-йоркські Манхеттен зйомки, і на берегу там пляжу, ну і дуже такий оригінальний вийшов кліп. Крістіна Ві сама виступає автором своїх пісень та вже має за плечима чималий творчий багаж. Так, в мене є біля 15 пісень, які я зараз ми от збираємо і готуємо до випуску. Українські, англійські, також відео є вже деякі напрацьовані. Звичайно, хотілося б ще зняти більше і кращих відео. Будемо працювати в цьому напрямку. А от які цілі поставила собі артистка на найближче майбутнє? Цілі мої дуже прості, щоб моя музика доходила до людей і щоб вони її сприймали, розуміли, любили. І надалі буду працювати над іншими піснями і щоб чим побільше людей знало про мої пісні. Щиро бажаємо талановитій та цілеспрямованій виконавиці, аби вона ні в якому разі не зупинялась на досягнутих результатах та продовжувала й надалі успішно крокувати до своєї мети.